Щонайменше 3 кораблі Чорноморського флоту Росії були вражені безпілотниками напередодні, зокрема флагман адмірал Макаров. Ушкодження інших суден московити заперечують. І, як кажуть фахівці з Американського інституту вивчення війни, ця ситуація на кшталт тієї, що була з крейсером «Москва», який таки пішов на дно. Також міжнародні аналітики та військові експерти зазначають, українська арта на півдні має перевагу над рашистами. Останні ж, отримуючи по зубах на фронті, щодня дошкульно б'ють по мирних містах та громадянах. Про 249-й день Великої війни з Росією у матеріалі Олени Рябінської. Аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, якщо Київ і віддав наказ про удар по Чорноморському флоту московитів, то це пропорційна і навіть стримана відповідь на масовані удари рашистів по енергетичній інфраструктурі України. Зазначають, до складу флоту РФ входять 3 фрегати типу «Григорович», і всі вони здатні запускати крилаті ракети «Калібр». Водночас група розслідувачів GeoConfirmed зазначає, що найменше 3 кораблі Чорноморського флоту РФ були вражені безпілотниками. На опублікованих фото видно обриси, що збігаються, зокрема, з флагманом Чорноморського флоту, фрегатом адмірал Макаров і тральщиком Іван Голубець. Команді 1 вогонь! Постріл! Постріл! Дальність стрільби і високоточні ракети й артснаряди. Перевагу у цьому на півдні має нині українська артилерія. І про це повідомляють у Нью-Йорк Таймс. Із посиланням на військових аналітиків та українських командирів у виданні зазначають, солдати знищують бронетехніку вартістю мільйони доларів за допомогою дешевих власних безпілотників, а також більш досконалих дронів та іншого озброєння, наданого союзниками. Українські воїни-артилеристи на Херсонщині розповідають, у цьому регіоні зосереджені значні вогневі засоби рашистів, тому основна задача арти – влучати в особовий склад і техніку. У нас хлопці мотивовані, тобто легко піддаються навчанню, готові до виконання будь-яких поставлених задач. Основна маса особового складу – це мобілізовані. Ворог також адаптується до наших дій, маскує свої позиції, техніку і немає такого великого скупчення. Тому зазвичай на даний час працюємо по одиночним цілям. При мінімальній витраті реактивних снарядів ми стараємося максимально точно вразити ціль. Поки українські воїни вражають рашистів на фронтах, окупанти цілять у мирне населення. Протягом минулої доби російські загарбники вкотре обстріляли українські міста на Харківщині, Донеччині, Дніпропетровщині, Миколаївщині. Війська РФ цілили по цивільних об'єктах, житлових будинках, багатоповерхівках, промислових об'єктах. Є постраждалі мирні мешканці. Мінують території і підривають мости, аби хоч якось вплинути на ЗСУ та їхній наступ на Луганщині. Так дії російських окупаційних військ прокоментував голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай і оприлюднив черговий доказ страху московитів – підірваний міст через річку Красна біля Красноріченського на Луганщині. Делают все возможное для того, чтобы, остановить они не остановят, но как-то притормозить наступление вооруженных сил Украины. Все вокруг минируется и подрываются отходные пути, то, наверное, задача все-таки попытаться остановить продвижение, наступление. Потому что они прекрасно понимают, что если вот эту линию обороны российско-оккупационных войск от Сватова до Кременной они провалят, то бишь возьмут Сватово и Кременную наши защитники, тогда уже все. Тогда уже там прямой путь на Старобельск и оттуда контроль полностью, в принципе, логистических цепочек всей Луганской области. Як і не спинити українських захисників на всій лінії фронту, де за минулу добу до землі сили спротиву поклали аж 950 окупантів, а від 24 лютого уже 71 200 знищених ворогів. Найбільше мертвих росіян на Донецькому та Лиманському напрямках. Понищили і спалили вщент ще й 65 московицьких танків і БМП, 19 артилерійських систем та РСЗВ. Відмінусували в окупантів за минулу добу 2 засоби ППО, 6 безпілотників та крилату ракету знищили українські воїни. А ще у небі влучно поцілили у російський літак. На землі воїни України підбили 15 одиниць автомобільної та спецтехніки. Ось так, хлоп'ята. 5 гаубиць. А ще російські вояки допомагають нашим захисникам. Самі псують БТРи, засипаючи в двигун пісок.
Світлина, на якій видно суть так званої Другої армії світу. Воїни ССО під час розвідки зафіксували, як московити просто посеред дня тягнуть на мародерене майно. Інші російські ваньки навіть тікати толком не вміють, не встигли зібрати своїх побратимів, відразу ж і попадали з БТРа до української землі. Олена Рибінська, 5 канал.